Фейерверки, петарди, гірлянди та інші вибухові іграшки за мить можуть перетворити свято на трагедію. Аби цього не сталося, купувати необхідно лише сертифіковану піротехніку. Всі піротехнічні вироби реалізуються у відповідних спеціалізованих магазинах. Під час придбання даних піротехнічних виробів рекомендую звертати увагу на національний знак відповідності, який має на мету засвідчити якість даного товару. Також не зайве буде звернути увагу на сертифікати відповідності на дані піротехнічні вироби. Фахівці вкотре наголошують, не варто нехтувати на перший погляд простими, але важливими правилами використання піротехніки. А ще пам'ятайте, алкоголь та фейерверки – речі несумісні. Під час використання піротехнічних виробів їх потрібно встановлювати на відстані не менше, ніж 100 метрів від будівлі. І також під час вже самої дії піротехнічного виробу вам необхідно відійти на відстань не менше 30 метрів. Всі піротехнічні вироби мають на своїй маркуванні інструкцію, де розписані всі відповідні дії і порядок використання, утилізації і інші вимоги. Крім того, категорично забороняється розбирати, ремонтувати піротехнічні вироби, а також використовувати не за призначенням або в умовах, не передбачених для їх експлуатації.